Не можу вам сказати добрий вечір. Зараз у Маріуполі. У судді Жовтневого району міста Маріуполь. Знову сюди приїхали з надією, що наших хлопців, активістів групи визволення, добровольців, які разом з нами вийшли під парламент вимагати ухвалення антикорупційних законів, були сюди вивезені донецькими спецпризначенцями і на закритих засіданнях суду відправлені до місцевого СІЗО, була надія, що нам вдасться їх визволити. Я нагадаю, в листопаді, більше місяця тому вже, в Києві було спіймано, захоплено Олександра Новікова, бійця батальйону «Донбас», активіста руху визволення, позивний «Хаммер». А в Новоград-Волинському дорогу визволення блокував контрабанду російського палива до України під патронатом Віктора Медведчука. Було так само донецькими спецпризначенцями захоплено Леоніда Литвиненка, добровольця батальйону ОУН, позивний «БЕК». Ми боролися за те, щоб не дати їх ув'язнити. Їх миттєво вивезли до Маріуполя, бо це місце, де прихильники Путіна в Україні намагаються зробити Чечню. Тут дуже контрольована поліція, тут дуже контрольована прокуратура, дуже контрольовані судді. І тоді, місяць тому, на закритих засіданнях цього самого суду, куди не допустили жодного представника громадськості, і Бека, і Хаммера, і ще одного добровольця, Анатолія Виногродського, другого командира Донбасу, позивний ГАУ, було закинуто до місцевого СІЗО. Ми пішли разом з дуже добрими адвокатами, яким велика подяка, до апеляційного суду Донецької області. Він дозволив перевести Гала Анатолія Виногродського під домашній арешт, правда тут, у Маріуполі, хоча Гал киянин. А Бека і Хаммера, Леоніда Литвиненка і Олександра Новікова залишив за ґратами. Ми місяць боролися за їхнє звільнення, пояснювали керівництву Національної поліції, що в їхніх інтересах якомога швидше припинити ці політичні переслідування. Достукувалися до західних дипломатів. Я особисто зустрічався з представниками Сполучених Штатів, Канади, європейських держав. Пояснював, що йдеться про політичні репресії. Коли люди виходять на мітинг, їх хапають, везуть на лінію фронту і тут ув'язнюють за справи 2014 року, та справи 2017 року, які ніколи не розслідувалися, і хлопці не ховалися ні від якого слідства, але коли вони вийшли на протести, коли вони вийшли з вимогою творення того самого антикорупційного суду, ухвалення законодавства про нові правила виборів, скасування депутатської недоторканності, одразу знайшлися справи. Генеральний прокурор Юрій Луценко потурбувався, щоб їх перевели сюди, в Донецьку область, де повторюся, режим репресій найлегше організовувати, бо тут далі всі під козирьок, все майже як у Путіна. Стукали до західних дипломатів, і так говорили, і їздили до них з пікетами, зі зверненнями. До журналістів намагалися достукатися. За цей час у Леоніда виникли великі проблеми зі здоров'ям. Бек потрапив до лікарні із серцем. Сьогодні його навіть не доставили до суду. Він залишився в слідчому ізоляторі. По ньому було видно, що йому і важко говорити, і важко дихати. І виглядає він, якщо чесно, дуже набряклим. Але всі наші сподівання залишилися марними. Один суддя, він взяв і просто пішов додому, Вадим Ковтоненко. Він мав сьогодні розглядати клопотання випустити Олександра Новікова, Хаммера,
чи хоча б під домашній арешт, чи ще краще віддати нам на поруки. Ми з Семеном Семенченком спеціально приїхали особисто просити віддати на поруки. Суддя взяв просто і пішов додому на свята. А інший суддя слухав справу, слухав наші аргументи, дивився, як ми на хворе обличчя Бека Леоніда Литвиненка, і теж оголосив перерву до 2 січня засідання. Теж пішов додому. Це означає, що хлопці зустрінуть Новий рік не те, щоб з родинами, а в чужому місті СІЗО. І я думаю, що на цьому було все побудовано. Бажання зламати, бажання виснажити, бажання довести до зриву. Бо ясно, що це дуже важко і для здорової людини, не говорячи вже про Бека, у якого реальні проблеми з серцем. І сьогодні адвокати не на словах, з довідками від лікарів продемонстрували це судді. Але жовтневий суд Маріуполя є жовтневим судом Маріуполя. Нещодавно я, як і всі, багато з вас раділи, що вдалося обміняти у Путіна наших полонених. Бачите, полонених Порошенка, полонених Луценка, полонених Аброськіна, інших учасників і організаторів репресій нам визволити поки що не вдається. Повторюся, тут не йдеться ні про яке порушення закону. Хлопців заарештували з мотивацією, що вони ухиляються від слідства. Повторюся, ніякого слідства не було. А хлопці були з нами на мітингах під парламентом. Саша Новіков-Хамер взагалі відповідав за разом з поліцією вирішення конфліктів. І їх сотні разів на день бачили представники правоохоронних органів, і вони повідомляли місцевому слідчому Донецької області, який на них написав повістки, що ми готові приїхати і свідчити, коли треба, давайте домовимося про час. Артем Подвиг, так звати цього слідчого, зробив все, щоб хлопці якомога швидше були захоплені, сюди привезені і тут сиділи за ґратами. Я хочу сказати всім, що ми наших хлопців обов'язково визволимо. Визволимо вже в новому році, але обов'язково визволимо. Але методично, з притаманною нашій команді відповідальністю, ми записуємо прізвища кожного слідчого, кожного прокурора, кожного судді, який допомагає репресіям, який бере в них участь. Повторюся, не тільки Порошенка, Луценка, Аброськіна, цим вже все ясно. Оцих гвинтиків, без яких насправді жодна велика репресія була би неможлива. Ми всіх їх обліковуємо, ви обов'язково постанете перед законом, ви на собі відчуєте, що означає бути в в'язниці, ви на собі відчуєте, що означає справжнє правосуддя, яке має бути сліпим, але безжалісним до порушників закону. Ми вам це гарантуємо. Не як помсту, а щоб наступні винтики не знаходилися. Щоб наступні слідчі Донецької поліції, наступні судді Маріупольського суду, прокурори Донецької прокуратури знали, що в цьому краще участі не брати. Наших полонених ми визволимо. Зараз поїдемо до Гала. Повторюся, він був випущений під домашній арешт вже в апеляційному суді Донецької області. Він все-таки другий командир Донбасу. Мені розповідали в поліції, що в них всередині там були бунти, що якщо таких, як Гал, ув'язнювати, то куди ми котимося. Його відпустили під домашній арешт, але тут, в Маріуполі, хоча він киянин, його дружина в Києві, його
доньків в Києві, він весь завжди був в Києві, коли не був на війні. Ось, поїдемо, провідаємо нашого доброго друга. Він цього тижня святкував день народження. Він вже в нас дорослий. Поїдемо, його підтримуємо. Беку я хочу сказати, друже, дуже сумно все це дивитися, дуже сумно розуміти, що ти зараз переживаєш, але в нас з тобою, козачі, як і у всіх козаків, немає іншого виходу, як не ламатися. Ми будемо докладати ще більше зусиль, ще швидше старатися організувати людей, щоб це свавілля в країні припинити. А люди, які захищали і захистили нашу незалежність, люди, які є першими законослухняними громадянами, люди, які виходять на вулицю не заради землі, не заради якихось особистих мотивів, а щоб були утверджені нові правила доброчесного управління державою, вони герої. Вони мають бути на почесному місці у всіх державних кабінетах, вони мають бути визнані суспільством, вони мають ходити в школу, в садочки, розповідати про свій приклад. Вони мають бути зі своїми родинами, а не в СІЗО, на кшталт Маріупольського. І це наш з вами обов'язок, друзі. Так сталося, що ці передноворічні дні вони не виходять святковими. Я зовсім вже не бачив рідних, як і вони мене. Але ми обов'язково з вами зробимо і країну щасливою, в якій всі родини будуть себе почувати захищеними, в якій злочинці будуть в'язниці, а добропорядні громадяни не просто на волі, а в великому значенні вільними, впевненими в завтрашньому дні людьми. Єдине, що треба розуміти, цього не попросиш ні у Святого Миколая, ні у Діда Мороза. Просити можна, але все одно доведеться це з нами, з вами робити. Бек, друже, ми з тобою. Хаммер, друже, ми з тобою. Гала, зараз поїдемо, побачимо. З вами теж побачимося.